Всім доброго дня. Я знаходжусь в фойє великого залу, і сьогодні ми підготовили унікальну інформацію для вас. Сьогодні ми хочемо поділитися фінансовими принципами будівництва великого залу. Незалежно від того, що на першому місці стоїть питання якості, ми боремось за ціну. Постійно торгуємося і шукаємо найкращий варіант в ціновій категорії, не втрачаючи якість. Тому деякі факти ми хочемо розказати, що і як відбувається в нас на будівництві. Коли ми обирали підрядну організацію, яка мала зробити нам свайне поле, ми перевірили якість виконання робіт, також цінову політику. І таким чином ми обрали одну підрядну організацію. Генпідрядник, який користувався послугом цієї підрядної організації, він нам збив ще біля 150 тисяч гривень знижки на цю саму роботу. Як ми обирали постачальника бетону? Ми отримали рекомендації від всіх забудовників. Ми визначили постачальника номер один по якості, номер два та номер три. На жаль, два перших постачальника, вони знаходяться всередині Києва. І доставка до міста Вишнево, вона буде коштувати занадто великі гроші. З урахування пробок це буде взагалі нереально. А постачальник номер три був неподалік Вишневого. Нам дали певну знижку. Потім керівництво мерії позвонило до хазяїв цього заводу, вони дали ще знижку. Потім приїхав генпідрядник, він пояснив весь об'єм робіт під час цього будівництва, і ми ще зменшили ціну на постачання бетону. Ми на сьогоднішній день вже заляли більше тисячі кубів бетону, тобто ми знижку отримали більше 200 тисяч гривень. Постачання металу, якого ми використовуємо дуже-дуже багато. Всі закупки робимо в безготівковому рахунку, бо всі матеріали нам мають на будмайданчик прийти офіційно. Ми маємо найнижчу ціну по металу і на кожному етапі робіт, наприклад, розтвірки, тобто фундаменти, різниця в металі в середньому мінус 150 тисяч гривень, колони – мінус 200 тисяч гривень, відповідно, по певних партіях. Чи ми даємо хабарі, як нам вдається все рішати, хочу сказати в двох словах. На місцевому рівні нас мерія повністю підтримує, тому тут взагалі питань немає. Значить, на більшому, вищому рівні деякі питання були. Інспектор з екології, він захотів певного хабаря. Ми відмовились давати цей хабар, було відкрите певне провадження, відбувся арешт цього інспектора, в результаті чого цей відділ екології Київської області взагалі анулювали. Значить, і ми отримали всі необхідні документи для того, щоб продовжити проходження експертизи. Сміливо можу сказати, що церковних грошей на жоден хабар не було витрачено ні копійки. Дякую за увагу. Ми безперервно будуємось. Надіємося, що зима буде досить теплою для нас, для того, щоб ми не зупиняли будівництво. Да благословить нас Бог в будівництві великого залу.